Мікрорайон Ліски. Тут поблизу озера місцеві жителі випасають худобу та вигулюють собак. А ще кілька разів на рік з невідомих причин тут горить очерет та суха трава. Неодноразово помічав пожежі біля озера місцевий житель Олександр Воробйов. Однак хто це робить, чоловік ніколи не бачив. Знаю не понаслышке, так як живу рядом. Знаю не з чуток, тому що живу поряд. І регулярно, коли палять, все це з очерету. Чорне, скажімо, зола летить, на балкон залітає і куди завгодно. Востаннє біля озера горів очерет тиждень тому, говорить Олена Дрогаліс. Жінка працює поруч у парку Ліски, тому кілька разів самостійно викликала рятувальників. У нас пожежі бувають, коли сонячне. У нас пожежі за сонячної погоди виникають нескінченно. Буває протягом дня по 3 пожежі. Викликаємо пожежну машину, вона приїздить і гасить їх. Я вважаю, що це підлітки, яким цікаво, що далі відбудеться з цим очеретом. Люди часто свідомо підпалюють очерет, щоб мати більше доступу до риби. Але шкоди від такої діяльності занадто багато, каже еколог Олег Деркач. У весняний період найбільше страждають від пожеж представники фауни. Гніздяться вже птахи, вивелись зайчата, фазани гніздяться. І тут ці пали, які влаштовують весною в природних масивах, або в околицях міст, або присадибних ділянках, в парках. Вогонь знищує не тільки тварин. Пожежі часто охоплюють важливі сільськогосподарські рослини, дерева, провокують ерозію ґрунту. Та найголовніше – дим забруднює атмосферу, а це безпосередня загроза здоров'ю людей. В повітрі викидається велика кількість забруднюючих речовин – це і сажа, оксиди азоту, вуглецю, чадний газ. Потім, знаєте, коли до залишків сухої рослинності там домішується сміття, пластик, в повітрі викидається велика кількість канцерогенних речовин, діоксини, зокрема. І це не просто впливає, там, шкодить здоров'ю населення, а це викликає і онкозахворювання, і багато негативних наслідків для нашого здоров'я. Цьогоріч рятувальники зафіксували на Миколаївщині 186 пожеж, які виникли на відкритих територіях. Минулого року за аналогічний період – 212. Подібні займання виникають щодня, каже речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області Ілляна Пацюк. Причини – необережне поводження з вогнем під час відпочинку на природі, спалювання сміття та навмисні підпали очерету. Саме навесні у вітряну та суху погоду збільшується кількість пожеж очерету. Наразі щодоби реєструється до 10 таких фактів. Важливо знати, що за спалювання сухої трави та листя законом передбачено штраф до 153 тисяч гривень, а за підпал з тяжкими наслідками для природи може загрожувати до 5 років в'язниці. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.